До дня народження Ліни Василівни. Молодь читає Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать. Коли вони зненацька причаїлись. Коли не знаєш, з чого їх почать. Бо всі слова були уже чиїмись. Все повторялось. І краса, і потворність. Усе було асфальти і спориші. Поезія – це завжди неповторність. Якийсь безсмертний дотик до душі.